Друзі, всім доброго дня! Сьогодні в нас понеділок, 23 червня, на годиннику майже 12 година, тобто 11:53. Якщо бути точним, думаю, початок нового тижня, буде промка на болті чи не буде. Заходжу, є. З одної сторони, звісно, я трошечки недовольний, бо тому що вона заставляє мене працювати тільки по болту, там ніяких уберів навіть там чи ще щось. Якихось восьмерок лишній заказ не візьму. А з другої сторони, блін, кайф. 15 заказів по нормальному агрегатору собі відбатлав. І з чистою душою і двушкою чистих кишень собі поїхав додому. Да, цю промку можна робити за один присіст. Я думаю, що це не дуже важко. Ну, мається на увазі просто відкатати 80 км одного заряду, потім півтора часика, ну, також в Вінниці позаряджатися і ще там чуть-чуть поробити пару заказів і можна свалити. Тобто за годин 5 можна закрити і все. Типу. В коментарях там щось пишуть по поводу того, що той, хто не вчив в школі математику, той робить промку. Типа, що висить заказ за 260, там чи за скільки, коротше, а ти береш мінімалку, щоб зробити промку. Ну да, друже, тут калькулятор треба відкрити і рахувати, розумієш, скільки часу займе той заказик за 260, чи буде достатньо мені цього, типа, заряду, коротше, і так далі. І плюс сама ідея промки в тому, що, розумієш, я приїхав в 7 вечора додому, і якби не промка, я б більше б не виїжджав би. От я заробив би там 1300-1500 гривень чистих. І все, я би такий, та, промка, типа, нема промки ніякої, я би не виїжджав би просто потім. А так, залишається в мене 3-4 замовлення, і я такий, блін, ну цих 3-4 замовлення доб'ю і получу ще 260 гривень зверху. Тобто не в розрізі оцих 15 замовлень я рахую, а в розрізі отих 3-4, які залишаються. І наступний день, щоб не було такого, що я там прям потію, капець, до ночі їздю, я завжди хочу зробити промку сразу. І це додає інтересу, а не просто там якась фінансова составляюча, розумієш? От якраз пасажир сідає. Дав без здачі 200 гривень, а до сплати було 174. Тобто 250 гривень я вибрався з Стрижівки, представте, по замовленню на Хмельницьке шосе. Це до технічного університету. Все як доктор прописав, пацани. І наступне замовлення у нас що? З юності на князів Кар'ятовичів. Ніхера собі. Було до цього, як я отут їхав возле політехнічної, було з об'їзного шосе на Мегамол. Я його взяв, думаю, в принципі норм, в принципі ок, але його відмінили щось, не знаю чого. І оце, що прийшло слідом за ним, навіть краще. Так що їдемо на князів Кар'ятовичів поки що. Нажав долоньку, трошечки хочу привести машину в порядок, тому що, бачите, хотів на моєчку приїхати, а не вийшло. Так що оцих 2 заказика зробив, зараз стану, верніше вже став. І трошки почухаю пороги, там таке, коротше, все. Може панель почухаю, а може просто витрушу поліки. І почухаю пороги з панелью вже тоді, коли десь на підзарядочку стану. Да, наверное, так і буде. Зараз просто поліки витрушу. Так, в принципі, отак от воно чухається, чиститься. Там під цим ще треба якось, дивіться, от це вчора забирав людей з підставка. Такого я ще не бачив в житті, блін. Дивіться. Оце то треш. Оце то треш. Такого я ще не бачив в житті, я вам кажу. Ну тут так собі. Ну от це як вчора позалізала купа людей в тачку, це просто жесть. Зараз подивимося, як я це все вичухаю. Осталось тільки отут почухати
тряпочкою і в принципі норм, дивіться. Чим нравляться отакі от ворсові коври, що от при наліччі такої щоточки си витягнув, почухав, почистив і все якби чистенько. Ну, мабуть, ще сидушки почищу. Блять. Ну який шанс, що в тупікову цю вулицю кожних, блядь, 30 секунд заїжджає якась машина, блядь. Ну це просто жесть. В принципі, почухав, почистив. Не все, звісно. Ну так, буквально 5 минут потратив. Давайте зробимо пару заказів. 1-2 і потім почухаємо ще. Так, це у нас центр з кінцівки рятовичів. Клас. Клас, клас, клас. А потім панельку протрем, відпочинемо. Коротше, ну, пару заказів зробили, щось поробили. І заодно і якийсь, типу, як сказати, перепочинок від керма, розминочка. Тобто не так, що став, всю уборку зараз зробив. І типу потім нон-стоп катаєшся, не розгибаєшся в цій машині. Ні, по чуть-чуть, там щось вийшов, протер, там щось підчухав і так підтримуєш чистоту, розминаєшся, робиш баланс між працею і відпочинком. Що це дає за якийсь шлакідзе? Ні, ну воно, звісно, показує, що мені треба подаватися хер зна кудою. А по суті треба буде отак от тільки приїхати. І на Глеба Успенського. Давайте візьмемо, ну це ж не 3,7 реально. Це ж не 3,7 їхати. Чого вона показує 3,7? Тут на Соборній просто особо нема де стати, знаєте. Я став під знак «Стоянка заборонена». Ну тут до 5 хвилин. Ну нічого не приходило 2 хвилини. І зараз що, ще сидіти 2, а потім якщо мене чпекнуть, то буде за що, виходить. Хоча ніхто цей таймер не включав від рахунку, але ну блін, будемо по совісті. Так що, по суті, оцей крюк не треба робити, який воно розчитало. Ну, десь майже в половину менший маршрут вийде подачі. Таке дає. Не будемо брати. 3,1 поза радіусом. Сталася помилка. Окей, так, нам треба переїхати, бо ми не особо так тут чітко стоїмо, мішаємо, походу, всім, хто їде. А переїхати треба буде в якийсь холодочок. Взагалі я би поїхав би, десь би став би. Так, Вінницькі хутори. Київський центральний автовокзал. Ні, не підходить. Поїздка прийнята кимось іншим. Ну, хай хтось інший і їде. Блін, було би гарно. Це що? Академіка Янгеля 4. Оце беремо. Оце беремо. На Янгеля там є зарядочка, як виїхати. На зарядочці станемо і почухаємо далі машинку. Може подивимося, як розібрати задній диван, щоб це все позмащувати. Треба десь в Аврору заїхати, купити солідольчика якогось, щоб був в якомусь тюбіку, знаєте, може є якийсь такий. Потім купити очисник для пластика, оце все почухати, почистити. Спочатку перед тим, як наносити типу цей полірольку. Що ще мені треба в Аврорі? Щось треба було ще в Аврорі, коротше, ну вже коли зараз буду їхати з пасажиром, може згадаю. Я побачив, що мені приходить наступний заказик на Маріупольську. А з Маріупольської там, як до Старогородського моста спускатися, є зарядочка біля готельчику. Ну і там я собі, коротше, розкладусь. Правда, є один прикол, що коли я розкладу сідушки, розберу їх, то мені треба буде одразу їх змастити, щоб потім, ну, щоб, коротше, в мене солідольчик був одразу, понял? А з другої сторони, якщо там, ну, типу, я зараз просто представлення не маю, як їх розібрати. Тобто, в той момент, коли в мене зараз немає солідола, я, в принципі, зможу просто роздуплитися, як їх розбирати. Якщо там супер просто, я розберу, подивлюся, що треба змастити, то я потім все складу і поїду, або не буду складати, а поїду одразу в Аврору, коротше, подивлюсь на солідольчик, щоб
Ну, а вдруг я знайду істочник і без смазки його якось устраню, укріплю, закріплю, коротше, щоб він не свистів, оце не пищав. Я хз. В будь-якому випадку треба спочатку подивитися, як туди добратися. Дивився, коротше, я і в поисковичку шукав інфу, як скинути сідушки задні. Є тільки от диван, як піднімати. Там теж така геморройна система, щоб зняти диван. На 2 кріпленнях тримається. І треба прям силою, коротше, його... Тобто умом його не взяти, поняли? Треба реально силою його піднімати. А от задні сідушки на диван, ну, типа, сідушки, іменно, не сідушки, а ці спинки, вони якось там по-другому знімаються. А як? Оце я хочу роздуплитися. Бо в інтернеті, ні в Ютубі, коротше, ні так на веб-сайтах немає інформації про це. Я хз, що, неужели? Чи це там просто так все, типа, очевидно, знаєте? Чи це ніхто туди не лазить, я хз. Коротше, треба буде роздуплитися. Висадив паса. 6 гривень чаюшки було. Ну і бачите, де я зараз знаходжусь по карті. А зарядочка отут от десь чуть-чуть нижче, ну з цієї сторони. 100%. Я навіть не дивлюся там, чи вона свободна, чи не свободна, бо тому що кожен раз, коли я приїжджав туди, вона була свободна. Цікавить, скільки я вже заказів зробив. Дивлюся, що каса якась там грязна, 558, скоріше всього останній цей заказ не засчитало, тут десь коротше 600 з чимось гривень є чистих. Ой, грязних. 6 замовлень. Блін, щось маловато, 6 замовлень, капець. Ну, 6,5 кВт залишилося в машині. Це у нас що по цьому? Це 50% заряду. 44 пише, що можу ще проїхати, 45 я вже проїхав. Поставимося на зарядочку. Я думаю, кіловата на 4 ми зарядимося, поки я буду там з цими сідушками чехлитися, поки я буду там чистити панель. Побачимо, коротше. Побачимо. Зараз у нас рівнесенько 2 година дня. Коли включимося, тоді включимося. Під'їжджаю, а тут Тесла стоїть. Ну вона не заряджається, а просто стоїть. Так що, в принципі, все ок. Бачите, тут такі замочки є, які я звідси подоставав, порозщібав. По суті, тут можна взагалі познімати, коротше, повністю обшивку, оцю кожану. Тільки не знаю на що. Да, це все абсолютно, все знімається, розбирається сідушка. Тільки мені, в принципі, це не треба. Мені треба якось поняти, як тут воно розбирається чи що. Бляха, треба ще тут знімати. Коротше, зараз щось буду бачити, покажу. Знайшов, дивіться, отут от збоку от цю херню, коротше, скидаємо і добираємося до цієї фігні. Я так розумію, з тієї сторони теж є така закрита штукенця, яку треба відкрити, так? Да? Да, є. Угу. Це треба отверточку, щоб її звідси підковернути. Ці гаючки на 13 дуже тяжко відкручувались, реально дуже тяжко йшли. Я вже думав, що зараз тріщотку, коротше, зірву. Але все-таки вони піддалися, коротше. Відкручуємо. Відкрутив і по суті все, можна витягувати сідушку, тільки треба ще з другої сторони відкручувати. Просто отак от полуварварським способом відщолкуємо. І от доступ до цих. Правда, в мене тут не достає, виходить. Треба спочатку вдівати головку, а потім на півшишечки оцю хрень засовувати. Так, треба 2 руки. Ну що, пробуємо доставати. Ще доступ. Тримається. Бля, непонятно.
не видно. Невже треба буде диван заглиювати? Чи все-таки отут от, коротше, криється? Ні, наверное, ні. Печаль, печаль. Що це тут таке у нас? Коротше, почав відтягувати диван. Ну вже якщо розбираю, пацани, то розбираю, що ж це? Вроді би як то на відосах казали, що дуже тяжко йде диван. Ні, не дуже тяжко, от просто середня, коротше, така ця середнє усилля. О, все, диван знятий, виходить. О! Так, це в нас подогріви, хірогріви, да? Скоріше за все. Просто відщелкнемо його. Блять. Треба дві руки, як завжди. Все, відщелкну. По суті, от такий диван. Нічого такого не бачу тут. Замутного, сильного, знаєте. Так, давайте його витягнемо. Опа! Кожаний диван. Прикол. А куди він тут заходить? В такі штучки просто, да? Штучки-дрючки. А в мене їх походу і нема, да? Получається. Бо я бачив тут в мене просто металічні дирки. А на відосах там в людей не просто металічні дирки. Оба, дивіться. Така херня якась, така херня якась. Коротше, мусор, який може тарабанити. Це якась хренотень. Тут ось за щось непонятно що. Так, копійок немерено бачу, треба все почистити, почухати. Це ж копійки теж ще тарабанять, блядь. Якась скрепка. Це все нападало, пацани, через цей. Через ремни, получается, безопасности. Вот, бля. Но це оставляти теж так нельзя. Подушка класична, декоративна. Що це таке? Ясно. Це омивайка, походу, сюди йде. Провода, коротше, ще якась хрень, блядь. Да. Ти от така тема, дивіться, коротше. Так, а що ж тепер з сідушкою робити? А от два офігівших цих, що треба відкрутити, в мене немає такого інструмента, бачите? Це вже дофіга, коротше, велика, десь на 17 чи на скільки. У мене такого немає. Треба їхати в Аврору, однозначно брати солідольчик. І ключик там же купити, щоб відкрутити цю фігню і зняти наконець-то такі всі ці сідушки, пацани, тому що, ну бля, дивіться, як я вже розкорочив, що ж зараз його скласти обратно, коротше, і воно буде опять скрипіти, що я потім буду робити? Треба розкласти все, позмащувати чотенько. Вже не буду брати пасажирів на цей період. А, от вони осталися тут просто, поняв? Ці защёлки, вони типа держать.
Вони там мають бути, а вони залишилися в мене в цьому. В сідушці. Ну і добре. Ну і добре, коротше. Бо всі не можуть їх зняти. Типа рвуть. А в мене вони просто вийшли з цього, з металічної дирочки. Все. Отак от ложимо сідушку. І не дивлячись на те, що не зарядилася машина, пофіг, коротше. Рвемо когті в Аврору. Поки чехлив, поки доплив, 2,2 кВт зайшло в машину. Аврора. Щоб знати, куди їхати, треба написати Аврора в Google карті. І дивимося, де є. Ага, от дивіться, де найближче. Так, а в чертах міста. Та певно сюди поїдемо все ж таки. Тут це, я так розумію, це тут, да, Old Town, оцей центр. І там і зарядка є, до речі. В Аврорі там все це купимо, коротше, і станемо, позаряджаємося. І там якраз це все і будемо скручувати. От здоровий такий магазин Аврори. Слухайте, поки їхав, коротше, гуглив і щось не міг поняти, чи є дійсно тут і ключик, і літол чи солідол. Блін, буде печально, якщо нічого не знайду. Ну, що тут дійсно є, так це тут GoToYou зарядочка, яка вільна для мене. Прикольно то, що якби я запізнився на якихось пару буквально секунд, то цей ліфт зайняв би мою зарядку, представляєте? Тут я під'їжджаю і він під'їжджає, і я виходжу з машини, беру зарядку і все. І я підключився, а він ні. Що ми тут бачимо? Рожкові ключики. 17. Скільки стоїть? 300 гривень. От, блін. В принципі, мені ж треба рожковий ключик чи ні? А от і набор. У мене ж таки є. А цей набор що каже? 39 айтемів. Набор головок, грубо кажучи, а до якої максимальної? Скільки стоїть взагалі? Белт. Да, це походу він. Ну, блін, 230 гривень, звісно, набор головок з трещоткою. Не внушає довір'я, звісно. Лучше взяти, мабуть, ключики, да? На 17. Блін, а якщо там на 16? А з Nissan це вполне може бути, я вам так скажу. Ці гейські розміри, коротше. Так, оце більше похоже на те, що мені треба. 9 в одному. 16 є? Нема. Блін, 14, потім 17. 8, 7, мені в принципі... Ну, вороточок хороший, але це, походу, те ж саме, що і там, ні? Бляха. Давай, справляйся. Що печально, що немає смазочки ніякої, походу. Клеї. Клеї. Все клеї, коротше. І силиконове мастило. Що ще є? Що це все виходить? Блін, а якщо там на 16, то коротше це буде біда. Ну купляти отакий вороток із-за одної головки на 17, типу, щось не дуже хочу. Бо тому що всі остальні до 14 в мене є. А от ключики, навіть якщо там буде 16, то ключики тут є 13, 12, 10, 8 ключиків в мене немає з собою. Так що, в принципі, блін, ну 300 гривень. І в мене ж прикол в тому, що вдома це все є. Що, їхати додому чи що?
Щось не дуже хочеться. Ну капець, блін, слухайте. Це просто треш. Що робити? Мастила немає, розумієте? Тобто це ще один прикол в тому, що я нічого не зроблю. Все. Рішено. Ще піду спитаю, чи є тут солідол-літол цього консультанта. Якщо немає, вона скаже, то однозначно треба їхати додому. Має нічого. Капнув 2 пачки салфеток по 15 гривень. І валим, мабуть, додому. Слухайте, а знаєте, є такий прикол, коли щось розібрав, а потім зібрав і воно пофіксилось просто. Не хочу просто пустим їхати в Стрижівку. І давайте, може, його акуратно зберемо, типу, оцей весь гармидер. А вдруг воно пофікситься, коротше, ну, від того, що я його зберу, реально. Так що давайте зараз засічемо стільки часу, це все займе. Скільки в нас зараз? Ну, коротше, засікаємо. Фу, за 9 хвилин справився. Давайте будемо щось шукати. Дивіться, я це все там склав, тільки то, що заглушки не почіпляв. Ну, вдруг прийдеться, коротше, його зараз вдома розкручувати заново, то нафіга. Там ці... Все, вкріплення, все, коротше, гаючки позакручував, все чотненько. А прикиньте, перестане, коротше. І не прийдеться зараз солідол там якийсь шукати туди-сюди. Просто кришечки позакриваю і все. Тим часом майже 12 кВт у нас є. Тобто пише машина, що можемо проїхати 81, а проїхали вже 50. По суті, от такими інтервальними заряджаннями, коротше, я не просираю час на зарядку. Можна нон-стоп працювати. Головне тепер звідси щось знайти, якийсь заказик, бо тому що це нереально, мені здається. Хоч тут, звісно, і багато людей знаходиться вже. Але то я знаю, як воно буде. Давайте поки до Кривої поїдемо, там є моєчка, може на 20 гривень сполоснемо машинку. А якщо прийде якийсь заказ, то візьмемо заказ. О, поїхав бабайкер. Їхав спереді мене, дивлюсь, злітає кепка в чола, коротше, і падає посеред дороги. Ну, думаю, заберу її з дороги, дивлюсь, біжить, коротше. Не було часу чекати його. Просто забрав на тротуар і сів в машину. Зараз, думаю, наберу водички на цей, на омивач, бо вчора кончилось. Бачите, як пішла тріщина далі. Вже, коротше, просто до верху, я не знаю, видно чи не видно. Має бути видно, да, на фоні цих дерев. Коротше, вже аж з вище відеореєстратора, бачите. Да. З Євгена Коновальця на Пирогова взяли ми заказик. Набрав водички в омивач. Це після мийки, бачите, холодної водички. Бемснув на лобаш, потім жара, чи була жара, ну типа було нагріте, воно потім холодною водичкою, і пішов перепад температур, і воно собі поповзло далі. Ну, так вже точно їздити не можна, типу. Так що найближчим часом маємо міняти скло, правда. Не знаю. Треба буде якось, я не знаю навіть, остатися 1 день чи 2 дня типу до талого, коротше, щоб чисто на скло назбирати, чи що, хз, як воно може бути. Ну якось воно, коротше, буде, пацани. На цій неділі то точно, мабуть, що якщо все буде ок, поміняємо це кляте скло. Ну що, постараємося сьогодні, зараз 3:30, на 7 годин на волейбол.
Постараємося сьогодні зробити промку до 6:30 вечора. За час пік чи ні. От зараз у нас 7 замовлень. З Соборної на Західний автовокзал беремо. Це вже 8. Це по суті виходить, що в нас зараз 3:45, 5:30, 5:30, 5:30. За 3 години нам треба 8 замовлень. З учетом того, що це буде час пік, пробки, тобто на одне замовлення нам треба буде півгодини, да? Ні, 3, це 6. Коротше, десь 25 хвилин на одне замовлення. Інтересно, зможемо ми чи не зможемо. Так, щоб я вже, знаєте, сьогодні зробив промочку, поїхав на волейбол і після волейболу нікуди не летів, нікуди не спішив, щоб щось там доробити. А собі просто залишився вдома. Цікаво, чи можна, чи зможемо ми так зробити. 10 кВт, десь по-любому треба буде підзарядитися, а може і ні, 74 пише, що ми ще можемо проїхати. Побачимо, коротше, в залежності від того, які замовлення нам будуть попадатися через все місто чи не через все місто. До речі, залетіло на скло перший донатик на баночку. 50 гривень від аноніма. І нічого не підписав. А в будь-якому випадку подякував. 50 гривень це теж сума. Якщо, наприклад, ну ви ж самі знаєте, 10-15 чоловік скинеться по 50 гривень, це вже буде ого-го, яка сума, і чуть ли не третя частина від ціни того скла. Так що, не знаю. Я мовчу, нічого не кажу. Просто знайте, що є можливість допомогти з збором на це скло. Ого, то це зальот. Хоча... Блін, та це щось, воно пише якось так странно. Яких тут 4,5? Ну може і є, да, ну я срав, коротше, не хочу. Давайте, може ще щось краще буде. Тут, бачите, де я зараз? Чуть-чуть далі від Західного автовокзалу. Може зараз щось прийде з Пляжної, там. Коротше, є звідки приходити. Келицька і так далі. Трошки покатався, коротше, оказався на Хмельницькому шосе 2 отут от, куди викликала мене получається, пасажирка, але не вона їхала, а їхала її, походу, мама чи що, коротше, з дочкою. І я приїжджаю, кажу, це десь вам тут, да. А точка прямо тут от стоїть. Я ще так якось інтересно поїхав, типу, щоб не отут от їхати і тут десь розвертатися. Тут же ж позашивали розвороти, це хер його знає, де треба буде розвертатися. То я поїхав, повернув наліво на Данила Галицького і отак от сюди приїхав. І вона каже, ні, це має бути якийсь частний сектор. Щось каже не то, щось не то, ні, не тут, 100% не тут. І не хоче виходити. Ну, я на спокійних цих, я ще не завершав поїздку, думаю, що робити, коротше. І тоді вона каже, о, ну хорошо, каже, а що я вам должна, типу? А ні, почекайте, це вона спочатку сказала, типу, що ні, це не тут, давайте будемо зараз, я вам доплачу, каже. Я кажу, то це, ну, типу, без питань, але в мене вже, кажу, наступне замовлення є, а я його взяв, от оце, коли ще тільки під'їжджав туди. Вона це, коротше, сразу поняла і каже, то хорошо, то скільки я вам должна, зараз будемо викликати якесь друге, типу. Я кажу, окей, я завершаю той заказ, 82 гривні там було до сплати, вона дає 200, я даю і 120, коротше, попадаю в цих 2 гривні, ну і хер з ним, типу. І їдемо от за цим заказиком, виходить. І поки я об'їжджав цією хіровою дорогою по Данила Галицького, по цим дебрям, почув, як знов клятий сверчок ззаді активувався. Поняли? Після того, як я оце склав сідушку, його не було. А зараз він опять, коротше, активувався. І я не знаю. Ну, правда, що я хотів? Я просто розібрав і зібрав. Як ви знаєте, що я хотів. Я нічого не змащував, нічого не настраював там і так далі. Не шукав, де воно і що воно.
Походу виход буде один. Садити когось і їхати по якимось колдоебінам. Бо тому що знати, що мастити. Глобально все змастити і потім скрутити, і воно щоб опять пищало, то це якби не дуже хочеться, знаєте. Тобто треба когось попросити і по жорстким колдоебінам проїхати. Ну а поки їдемо, чуєте, да, свірчок цей. А поки їдемо за 77 гривень, подаємося на Карятовичі 114. До речі, це така адреса, яка може бути і зверху, і знизу. Карта веде нас знизу. Якщо, не дай Бог, пасажирка Оксана не шаре, куди вона викликала і не бачить маршрута, то це може бути і наверху. Так що, по суті, може зараз бути якась біда з цим замовленням. 77 гривень до сплати було. Прикол, да? А скільки тут хоч грошей? Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Короче, 80 гривень. Пойдет, пойдет. Наступне є, дивіться, на Хмельницьке шосе. Яна за 117. А я задом хочу здати. Я понял, вибачайте. Що ви такі злі, йолки-па. Старше покоління. Висадив пасажирку і одразу взяв слідуще з Порика за 106. Ми поїдемо. Не пам'ятаю, куди ми поїдемо. Давайте глянемо, бо аж самому інтересно. Ну, в нормальну локацію ми поїдемо, а от куди зараз переглянемо. Поділля Сіті, да, Поділля Сіті, пацани. Пробочки вже починаються, дивіться, вон, вже. Та це ще не жорстко. Ну, через 5 хвилин буде 5 годин. Оце зараз я роблю 12 замовлення, щоб ви розуміли. З 5 до пів 7 нам ще 1,5 години. Зарядки, в принципі, вистачає. Якщо будемо робити мінімалочки, то справимося за той період часу, який я собі задумав. Давало всякі різні закази, поки я під'їжджав. І на той самий Old Town давало. І давало десь туди, де цей. Ну, типа перемичка, коротше, агрономічна, той район. І ще якийсь там шлак давало з великою подачею поза радіусом. Я все відміняв і взяв от такий от з Анатолія Бортніка 12 за 130 по економу на Київську, в набережний квартал, в суші Яма. Да. Це буде 13 замовлення. 17:25 на годиннику, не знаю. 4,9 кВт на зарядки. Скоріше за все, пацани, після волейбола пошуруємо ще раз в місто. Знаєте чого? Ну тому що, навіть якщо ми промку виконаємо, а що нам мішає просто зробити кружочок вечірком собі після волейбольчика на релаксі, заробити якихось 500 гривень плюс, доробити промку. Я думаю, нічого не вартує, так що особо не упаруємося в те, що нам треба там, що нам треба, типу, от зараз прямо до пів 7 зробити. Получиться 2 мінімалочки? Ну, получиться. Ні, то пошуруємо стрижівку з замовленням краще, чим потім рвати сраку, бігом збирати речі і голодним їхати на тренування. 13 замовлень зробив. Включили щось у бік стрижавки і будемо чехлити, дуплити. О, диви.
Ззаді є машина, спереді є машина і ніхто не може роз'їхатись. Треба, щоб там турбо зав'язалась. Що, виходить, у нас їдемо пустими, якщо нічого не прийде, а що робити? Нічого не остається нам робити. Завтикав, до речі, показати один момент. Їхав по вулиці Поріка ото, з пасажирами. І представте, малишня, коротше, стоїть, там трактор траншею риє. І вирив таку траншею, і вокруг цієї траншеї камінчики. Я не знаю, де цей малий чел. Що це таке робиться? Бляха, я вже думав, що це цей. Приходить заказ в Стрижівку, а це хрень якась. Опа, дивіться, який красивий заказик є. З другого провулка Київського, це з Можаєчки, на Зулінського за 131. А чом би і ні, як то кажуть. 4 кВт, пацани. Чел мені оплатив за цю поїздку, виходить, повністю домашню ночну зарядку, домашню днівну і половину, і 2 кВт на цьому. На городській зарядці цим замовленням. Кайфи. То що я говорив, коротше, проїжджаю я цю траншею, стоїть малий з камінцем в руках і тупо кидає, коротше, цим камінцем мені в машину, представте. Добре, що в нього там якийсь був кусочок маленький, камінчика. Ну я так почув отчетливо цинь по машині. Хто його так навчив? Хто його так підговорив? Ну, коротше, це трошечки страшно, якщо чесно. Да, прикиньте, щоб в нього був здоровий камінець і він вам тупо забамбурив. Ну все, це півдня, це зараз вичисляють, де його батьки, коротше, з батьками договарюються. А батьки, якщо там якісь кончені, то ще почнуть спорити, блін. О, коротше, добре, що в нього був якийсь кусочок маленького отсівчика в руках, а не камінець. Ну, настроєний він був, звісно, серйозно, щоб щось кинути, сложніше, чим то, що кинув. Представте, я ще тупо ні разу не заїжджав в другий провулок Київський. Він такий, бачите, апендікс, коротше. Це жесть. Ні разу ще звідси з цієї вулички не забирав людей. І не возив сюди нікого. Ще от таке буває, бачите. Вроді би 130 було, а до сплати 120 стало. Щось непонятно, коротше. Ладно, це не біда. От так от. Зараз ми з Зулінського прямічком в Стрижівку. Тільки я не знаю як. Що, їхати обратно по Зулінського, чи може тут на Десну собі вискочити по трасі. Навірно, так і зробимо на Десну. Ні, все-таки давайте по Зулінського поїдемо. Ой, нахер ці діосни з їхніми дорогами, блін. На волейбольчик, пацани, а потім допрацюємо ввечері. Натяжило чи куди це? Так, це натяжик за 188. Блін, це поза радіусом, давайте не будемо брати таке. Виїхав ввечері, як бачите, після волейбольчика на годиннику 22:50. Коротше, сьогодні аж 3 команди було. Через то ми затягнулися з цією грою аж до 10 годин. Представте, прошлий раз в 9 вже були вдома майже. А сьогодні прямо до 10, коротше, були там. Я в 10:15 ми приїхали додому, коротше, і в 10:30 я вже виїхав з дому. Помився, свіжесенький, сів в машину і будемо газувати. Так, що це у нас таке? Агрономічне. Сразу же, щоб ми його не брали, ми його відміняємо. 2 замовлення нам залишилося зробити, щоб виконати промку 2251. В планах зробити 2 мінімалочки, отаких от, дивіться, з 600-річчя на Болгарську. Пофіг, що там 4 км, я заїжджаю на 600-річчя, забираю пасажирів, везу на Болгарську, і в мене це займає 10-15 хвилин. Мені похер на заряд, того що я його не використаю, він дуже дешевий, бо я заряджався вдома. Ціль 2 промочки і замовлення в Стрижівку. І спатунькати. Є наступне і заключне. З Гоголя 1, получається за 123 гривні, коротше, на Нагірну. Це в нас старе місто. А зі старого міста, бачите, 23:04 зараз вже на годиннику.
Зі старого міста по всіх агрегаторах будемо шукати щось стрижок. Надіюсь, що нам повезе. Ну і так, як і задумав. Зробив промочку, рівнесенько 15 замовлень. І зараз вже їду в Стрижівку, зловив з Грушевського. Ну така, знаєте, типа, 210 гривень, коротше, поїздка по Волан-де-Морту. Тот, чье имя нельзя называть, совершал великие дела. Ужасные. Да, но великие. Да, агрегатор, який нельзя, коротше, називати вслух. Суперсекретний агрегатор. 210 гривень Стрижівку. Уже будемо там, підрахуємося. Комарі літають. Задовбали. Підведемо підсумки. 1583 грязних коштів. І 1558 чистих коштів. З промочкою, з всіма, коротше, приколами. По Волан-де-Морту вийшло 230. Бо там чуть-чуть простой був. Ми ставали, коротше, в аптеку. На минут 8, мабуть, що. Десь так. Тобто це в нас виходить 200 чистих. Добавляємо сюди. Це в нас виходить 1750. І по 838 там щось 120, що, коротше, плюс 100 рахуйте. Получиться 1800. Да, сьогодні така невеличка каса, до 2000 не дотягнув, виходить, але промочку зробив, все поробив, волейбол зіграв, записав, коротше, от такий от продуктивний день получився. Понеділка, 23 червня. Через 6 хвилин вже буде вівторок. І завтра новий день праці. Так що підписуйтесь на каналчик, слідкуйте. Всім до завтра.